Кривий Ріг – унікальне місто. Його марсіанські техногенні ландшафти, багата промислова історія та діюча індустрія – потенційна принада не лише для незнайомих з подібною міцю людської творчості, але й для криворіжців. Інститут розвитку міста за підтримки міськвиконкому на друге півріччя започаткував цілий ряд інформативних екскурсій для різних груп населення. Сьогодні незвіданими маршрутами міста мандрували воїни АТО та їх сім'ї. На второе полугодие 2015 года по программе развития промышленного туризма запланирована целая серия таких благотворительных экскурсий, различных для разных категорий граждан города Кривого Рога. Каждый месяц по две экскурсии запланировано. Это и активная молодежь, это как сегодня воины АТО и члены их семей, то есть для них. Потом, значит, это будет и лучшие спортсмены города, и студенчество, и учащиеся детских домов. Після короткої вступної частини біля квіткового годинника і огляду 3D-фільму про рідне місто екскурсанти помандрували далі. Суми просто культурно развиться, ну, узнать про Кривой Рог. Время пока есть свободное, надо чем-то занять. Лучше пройтись, узнать что-то, чем куда-то без дела шататься. Интересный город, большой, здоровый, так. Еще узнаем, посмотрим. Интересно историю своего города. Хотя мы и так знаем криворожане, знаем все, свою историю. Но, тем не менее, чего-то больше можно узнать, да. Екскурсійний маршрут «Кривий Ріг. Промислова перлина України» демонструє весь спектр унікальних і специфічних міських принад, здатних зацікавити людей будь-якого віку, професії та статусу. Потом карьера Южного горнообогатительного комбината, так как лучший объект из поверхностных производственных карьеров, подготовленный для экскурсантов. Потом музей ArcelorMittal Кривой Рог, где люди услышат какие-то, может быть, малоизвестные страницы в истории металлургии нашего города. Потом это входной портал Саксанского подземного тоннеля, то есть подземной реки. Далее это учебная шахта учебно-курсового центра Криворожского железорудного комбината, где, ну, на таком модельном полигоне люди могут познакомиться с особенностями шахтерского дела и шахтерских профессий. И последний объект – это провал на шахте Орджоникидзе. Учасники екскурсії хоч і знають рідне місто, та все ж таки деякі його промислові закутки та невідомі до того факти здатні доповнити суттєвими деталями картину сприйняття залізного міста. А грандіозність рукотворних ландшафтів, як от діючий кар'єр південного комбінату, просто вражає. Я очень рада, что вообще поехала на эту экскурсию. Я всю жизнь прожила в Кривом Роге, не знаю, что тут находится. Просто по слухам слышала, что это очень-очень большой карьер, что тут добывают руду. А увидеть своими глазами это намного интереснее. Это впечатляет, конечно, он огромный. Это самая лучшая моя экскурсія, на которой я вообще была. Тісно пов'язана з промисловим розвитком історія Кривого Рогу, багата на цікаві факти та вражаючі людські досягнення. Місто йде своїм неповторним шляхом, який зацікавив і тих, чий життєвий шлях через військові дії на Сході також став неповторним. Знання про рідну землю дають привід нею пишатися і боротись за неї.